На Буковині розпочався опалювальний сезон. Із теплом усі 74 обласні заклади охорони здоров'я. Наскільки лікарні підготовлені до зими і як працюватимуть у разі можливого знеструмлення, дізнавалася Ольга Лучик. У Кіцманській районній лікарні опалювальний сезон стартував ще минулого тижня. Тут мають власну котельню і працює вона на дровах. От саме кочегар Василь підкидає масивні поліна. Тут точно ніхто не змерзне. Відповідальність велика. Тепло, удобство, ну, обов'язки на підтримку температури, обслуговування котла і цієї мережі. От. Дивитися температуру, за подачу води, за рівнем. Ну, як світло виключали, треба було теж контролювати температуру і воду. Цей опалювальний сезон у котельні ювілейний, 10-й. Раніше райлікарня споживала до 300 тисяч кубометрів природного газу. Відколи ж її перевели на дрова, чимало зекономили. А ось тут розташована сучасна киснева станція. У разі знеструмлення вона автоматично підключиться до потужних генераторів. Їх у лікарні кілька. Туди закачує компресор в 7 атмосфер воздуху обикновенного, а тут вже йде розділення. Кисню направо, вуглекислота наліво. Нема електроенергії, станція виключається. У разі, якщо зникне електрика, дизельні генератори мають забезпечити інші, не менш важливі відділення лікарні. Все обладнання, і реанімація, і акушерсько-гінекологічні, і всі інші відділення, всіх автоматично будуть працювати. В тому числі і ліфти, які знаходяться на території лікарні, і комп'ютери, над якими працюють наші медики, і вводять відповідно дані для пацієнтів. Все буде працювати. А це вже Чернівці. В обласному кардіологічному центрі рятують життя цілодобово. Безперебійне живлення тут теж забезпечують потужні генератори. А ще в операційних є окремі елементи живлення. Торік за відсутності світла тут екстрено прооперували пацієнта з інфарктом. Ангіограф продовжував працювати завдяки тому, що у нас попередньо ми ще під час встановлення і обладнання цієї операційної ще до війни подбали про те, щоб був спеціальний акумулятор, пристрої, так звані УПСи, які дозволяють в разі вимкнення електроенергії, одразу вони вмикаються і апарат не перестає працювати. У Чернівецькій області вже увімкнули опалення у закладах соціальної сфери, тож всі лікарні на тепер з теплом, кажуть в обласній військовій адміністрації. 74 медичних заклади наші обласні, абсолютно всі на 100% вже підготовлені і почали опалювальний сезон. Вони активно увійшли у фазу самої підготовки, в той період графіку, який був їм визначений, на базі наших обласних і медичних закладів міста і районів наших. Є 14 котелень, які являються власними на їхньому балансі. Так само були всі розконсервовані після періоду літнього, підготовлені, всі запущені, абсолютно всі в термін, всі працюючі, вже надають всім нашим пацієнтам тепло. Чиновники запевняють, цього опалювального сезону за відсутності світла на Буковині усі лікарні будуть з теплом і повноцінно працюватимуть. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».